Безпечний інтернет для дітей в Україні в рамках місяця кібербезпеки провели онлайн-майстерню для освітян. За співпраці Google Україна було розроблено цілий посібник із безпеки дітей в інтернеті. У форматі лекції вчителі з усіх регіонів України отримали інформацію від найкращих фахівців у сфері IT, кібербезпеки та навіть кіберпсихології. Адже за даними ООН, майже 70% підлітків стикаються з серйозним тиском та навіть булінгом в інтернеті. Допомогти ж у вирішенні цієї проблеми мають як батьки, так і шкільні викладачі. Чи вважають у Міністерстві освіти? Детальніше в наступному сюжеті. Отже, будь ласка, увага на екран. Наразі ви бачите сторінку нашого сайту, який був спеціально створений для того, щоб можна було супроводжувати такий захід. Ось так у форматі онлайн-лекцій будь-який український вчитель може отримати вичерпну інформацію про кібербезпеку, кіберпсихологію та базові знання в IT. Адже діти більшу частину свого часу проводять саме у мережі інтернет, де часто стають жертвами булінгу або негативного впливу як від інших користувачів, так і від контенту. Спеціально для цього курсу для педагогів всесвітньо відома компанія Google навіть розробила посібники з безпеки дітей в інтернеті. Адже безпека в інтернеті є одним із головних пріоритетів Google. І саме тому ми прагнемо, щоб кожна людина могла знаходитися в мережі легко, доступно та безпечно. Протягом останніх 4 років курс з кібербезпеки для дітей пройшло декілька тисяч освітян. Тільки цього року на тренінг зареєструвалося понад 1200 вчителів. У Малій академії наук, яка є співорганізатором онлайн-курсів, певні, викладачам потрібно адаптуватися до нових трендів. Адже діти буквально живуть у кіберпросторі. І сьогоднішній захід він об'єднав і представників влади, представників бізнесу, представників бізнес-спільнот, академія цифрового розвитку, академія, мала академія наук. Всі разом, я переконана, ми зробимо таким чином, щоб наші діти були убезпечені в мережі інтернету. Ця онлайн-майстерня вже стала невід'ємною частиною місячника кібербезпеки, кажуть у Всеукраїнській торгово-промисловій палаті. Адже з кожним роком небезпеки в інтернеті тільки більшає. На заваді цього повинна стати в першу чергу сім'я, і на заваді цього повинна стати суспільство і школа. І торгово-промислова палата разом із своїми партнерами, вона виконує, мені здається, соціальну місію, тому що ми об'єднали Малу академію наук, ми об'єднали провідні світові компанії, які дали свої освітні інструменти. За статистикою ООН, жертвами негативного впливу в інтернеті стають близько 70% дітей по всьому світу. Єгор Ромахло, Роман Щербаков, Факти, ICTV.